4 безпілотниками типу «Шахет» атакували Харків у ніч проти п'ятниці. Прилетіло по цивільній інфраструктурі. Пошкоджені приватні будинки, автомобілі, зруйновану будівлю коледжу. Палала станція техобслуговування. Загалом 5 пожеж. Рятувальники гасили до ранку після удару росіян. Згоріло 8 автівок і 8 людей звернулися за допомогою до медиків після гострої реакції на стрес. Як у Харкові долали наслідки чергової атаки окупантів? Дивіться у матеріалі Світлани Шикаре. Такий вигляд після нічної атаки дронів має Харківський коледж транспортних технологій. Шахет поцілив і зруйнував 2 верхні поверхи стародавньої будівлі. Пан Іван живе через дорогу, показує розбите скло в своєму будинку. Каже, вночі одразу й не зрозумів, що сталося. Не сильно громко, не так, як Іскандер у 7-й школі, ракета, а просто глухо. Просто у нас кастрюля стоїть на подоконнике в кухні, упала, тому вискочили, а так... Не сильно слышно було. Глухо було. Глухо. Ми думали, далеко где-то. По вулиці в будинках людей багато пошкоджень. Мешканцям оперативно привезли будматеріали. Вікна повилітали, дахи пошкоджені, двері пошкоджені. Та видавали терпаулін і ОСБ-листи для постраждалих. Щоб уникнути обвалу, одну зі стін старовинного будинку рятувальникам довелося знести. За рогом ще одне влучання. А цим людям шахет влучив прямо в паркан. На його місці тепер 3-метрова вирва. Та звук робив. Ага. От. Я на веранду, а він тут. Я бігом в хату. От. Успів забіжати. Потім виходжу, через секунд кілька, смотрю, пісок летить з голови. Думаю, та що ж там летить-то? Підходжу к моєму забору, чому-то забор іспарився. Єврозабор іспарився. Не то, що осколки, іспарився. Ну що, веранду побило. Біля понівеченого подвір'я чоловік передає привіт своїм родичам з Росії. Я сам русский, з Сужарського району, привіт передаю в Тюмень моїм племянникам, блін, в Челябинск. Пусть приїжджають, допомагають мені, восстанавливають все. Я ж на це. Сусіду пана Олександра пощастило. Шахет заплутався в електричних дротах, і це трохи змінило траєкторію його польоту. Він летів оттуда, отак от, заходив полукругом сюди, і потім він як-то, раз, я вже услышав звук, що він пікірує, ну, от цього, і все, я пулею в дом, і як гахнуло, і там і двері повилітали, і все повилітало. От мені тут хтось сказав, що він ципанувся, я говорю, якщо б не провода, попала к вам в дом прямо. Так що тут ще от сарай помог, і провода помогли. Були б без дому. Через влучання в будівлю станції техобслуговування спалахнула величезна пожежа. Горіла будівля СТО, адмінбудівля, недіюча будівля швейного цеху, гаражі та 8 легкових автомобілів. Існувала загроза розповсюдження полум'я на інші житлові будинки. На місці події працювала 12 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 70 чоловік особового складу. Загальна площа пожежі склала близько 1000 квадратних метрів. Пані Валентина каже, вона та її сусіди всю ніч стежили за полум'ям. Боялися, що перекинеться на їхні будинки. Перший вибух був страшний, почула звук шахедів. І відразу цей страшний вибух. І 3 підряд, і було таке відчуття в одне і те ж місце. Було. Все таке було, дуже високе полум'я було. У цьому будинку там все горіло. Висота страшна, всі обломки летіли на всі ці будинки, і отам все полум'я, таке було відчуття, що все горить навколо зовсім. Жінка каже, жодних військових об'єктів тут ніколи не було. Ну, це СТО, а тут нікого не було, ні жодного військового я не бачила, були переселенці, я їх бачила. Після цієї атаки до медиків звернулися 8 харків'ян. У всіх гостра реакція на стрес, у тому числі у 2 дітей. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».